Друзі, всім добрий вечір. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. І наступні півгодини ми говоримо про новий штам коронавірусу – Дельта. Його вчені вже назвали домінантним. Чим він небезпечний? Також про вакцинацію і ковід-паспорти будемо говорити далі з нашими гостями. Сьогодні з нами Євгенія Мінжуліна, лікар-інфекціоніст. Вітання вам, добрий вечір. Добре. Андрій Олександрін, лікар-епідеміолог, голова громадської організації «Інфекційний контроль в Україні». Вітання, добрий вечір. Добре. Дякую, що завітали цієї пізні години до нас. Також в найближчі хвилини до нас долучиться Ярослав Кучер, це заступник міністра охорони здоров'я України. З ним детально поговоримо про ковід-паспорти. Що це означає, як тепер бути українцем, коли вони в нас з'являться. Про все це будемо говорити сьогодні, особливо для тих, це буде важливо, хто буде подорожувати, хто зацікавлений в цьому. Але почнемо з найголовнішого. З індійського штаму коронавірусу «Дельта». Він вже в Україні. Як сьогодні заявив очільник РНБО пан Данілов, двоє людей захворіли. Цей вірус в півтора рази заразливіший за попередні штами і швидше передається від людини до людини. Сьогодні з цього приводу засідала Радбез, Рада нацбезпеки і оборони. І от що сказав очільник. Давайте послухаємо. Новий штам зафіксували у матері 66 років і дитини 16 років. Зараз обоє перебувають в лікарні, їх стан стабільний. У нас є 4 лабораторії, які можуть проявляти новий штам. 2 приватних і 2 державних. У нас немає саме тестів, які виявляють індійський штам. Ми звернулись до ВООЗ. Олексій Данілов, секретар РНБО. Так, у нас величезна проблема. Новий штам коронавірусу, який небезпечніший за всі попередні, наскільки я розумію. Але проблема ще посилюється тим, що у нас відсутні тести, які б його визначали. Правильно я розумію, пані Євгенія? Що в такій ситуації робити? Нічого не робити. Ми маємо, що маємо. Про те, що ми вже маємо цей штам вірусу, перші заяви ВОЗу були ще з жовтня 2020 року. Тобто за ним спостерігали, як він буде мігрувати планетою. І вже на сьогодні так ми маємо 80 країн, які підтвердили наявність цього штаму. Найбільше це Індія, друга це Фінляндія. І 92 вже країни, які підтвердили наявність нового вірусу. Так, і перше за розповсюдженням це Британія. Тут самое интересное, что мы должны понимать, выявляется новый штамм в тех странах, где есть система эпиднадзора. В нашей стране, к сожалению, система эпиднадзора до сих пор не существует. И то, что в нашей стране отсутствуют национальные референс-лаборатории по изучению, скажем, там, мутировавших или внутрибольничных штаммов, это удивляет вот как раз некомпетентность тех чиновников, которые за этот вопрос и отвечают. И когда, например, господин Данилов заявляет, что вирус уже есть, или у двоих выделили, перед этим Михаил Вердуцкий заявлял, что у нас вируса нету, или его выявить невозможно, так это просто потому, что у нас его, ну, есть такая фраза, вообще, мне очень нравится на международных конгрессах, конференциях, лозунгами на висит no data, no problem, да, то есть у нас это четкая вот позиция такая, что мы не замечаем проблему и не хотим ее видеть. Да, яка вже була з жовтня. Якщо в жовтні ми розуміли, що буде ось така проблема, чому ми не підготувалися? Это не с октября 2020 года, это еще... Это первая дата секвенирования. Да, секвенирование, давайте прошу одразу приземлять. Вызарение этого типа вируса, этого штамма вируса. Секвенирование – это метод лабораторной диагностики, который как раз позволяет изучать или отслеживать циркуляцию мутировавших штаммов. В нашей стране, к сожалению, системно это не проводится. У нас есть, ну, насколько я знаю, 4 секвенатора на всю страну, 2 из них поломаны, и на 2 нету расходников. Ну, просто как всегда, да? Просто ноги, на самом деле, идут еще в 2018 год, когда там, нынешний даже наш министр, ну, постарался сделать все, чтобы у нас не появилась данная лаборатория, хотя у нас даже финансирование было от глобального фонда на это. Окей, немає тестів, визначити ми його не можемо. Які симптоми у людини, яка хворіє ось саме цим вірусом, саме цим конкретно штамом? Я читав, що навіть там втрачається слух. Подекуди. Ну, дивлячись знов-таки на аналіз, який проводять вже колеги, які стикнулися з тим вірусом, клінічна картина, в принципі, вона плюс-мінус схожа, але молодша, група пацієнтів молодша, і якщо наразі ми
казали, що діти не в групі ризику, то сьогодні вже і діти будуть в групі ризику, і молодь, і, в принципі, той вік, який найбільш веде активний спосіб життя. Тобто, да, зараз наша молодь хоче поїхати в Турцію, поїхати на той самий чемпіонат з футболу, і потім це все нам привезе. І ще це все розповсюдить своїм батькам, своїм бабусям, які вже перехворіли, але їх імунітету недостатньо. Як ми зараз бачимо по навіть діагностиці, він дуже нестійкий. І тим паче, що і вакцинація трошки відступає, що стосовно до цього штаму вірусу. Клінічні прояви, там вони будуть різними, дійсно, там хтось знов-таки буде втрати там слуху або анасмія притаманна, але ми побоїмося завжди іншого, да? Ми знов-таки побоїмося того грізного респіраторного синдрому, який все одно притаманний цій групі вірусів. Тобто ми нікуди не йдемо від тих грізних ускладнень, які ми мали зараз. Дивіться, цей штам, пане Андрію, може спровокувати нову хвилю? Зможе відбутися посилення? Смотрите, вот здесь упертое сознание в том смысле, что хоть у нас и говорят, что закончилась третья волна, я утверждаю, что третьей волны никакой не было. У нас продолжается первая волна, просто у нас было три пика в течение первой волны, потому что волна заканчивается тогда, когда мы начинаем действительно фиксировать единичные случаи. Так как мы это видели в Австралии, в Японии, в азиатских странах. А в нашей стране это продолжение все первой волны. И более того, на что бы я сейчас обратил внимание, странности происходят, опять же, с официальными данными, когда показывают уровень госпитализации за последние сутки больше, чем уровень новых случаев заболевания COVID-19. Такого быть не может. Чтобы мы понимали, в развитых странах, там, где система эпиднадзора работает нормально, например, Великобритания и США, да, этот процент не превышает 4,5%, а у нас более 100%. Такого просто априори быть не может. Скажите, пожалуйста, глядачам, которые сейчас нас дивляться, які у них мають проявитися симптоми і що їм потрібно в першу чергу робити? Симптоми, які б свідчили, що є наявні ознаки саме цього штаму вірусу. На сьогодні будь-який випадок ГРВІ ми оцінюємо як потенційний випадок коронавірусної інфекції. А вже який конкретно штам, ну це вже знов-таки як пощастить з лабораторії. І чи зможемо ми дійсно відрізнити один від одного. Тому будь-який випадок, він під прицілом, і це не означає, що а це, мабуть, я під кондьорчиком там охладився і щось мені не так. Ні, це обов'язково повинен бути оглянутий лікарем, пацієнт, і вже лікар буде відзначати. Все одно, більша частина лікування, навіть протоколом, вона симптоматична. Кожен ГРЗ має майже симптоматичне лікування, а вже діагностика більш ускладнених форм або хворого з групи ризику, наприклад, да, вона вже буде там більш детальна. І навіть не знаючи вже, да, який це штам конкретно вірусу, ми можемо поставити діагноз клінічно і розпочинати вже лікування згідно тих ознак, які ми бачимо наразі у пацієнта. Пане Андрію, на початку місяця МОЗ інформували, що через зниження кількості хворих в деяких лікарнях згортають ковідні відділення. Це поспішили? А это, на мой взгляд, субъективная, совершенно неправильная политика, потому что есть четкие рекомендации Всемирной организации здравоохранения, что нужно было изначально сконцентрировать внимание на отдельно стоящих зданиях, на отдельно стоящих клиниках, где будет концентрироваться вся помощь, медицинская помощь именно ковидным пациентам. Тогда, в принципе, начали делать акцент на областных инфекционных больницах, ну и потом уже, соответственно, после того, как они начали заполняться или перезаполняться, начали открывать другие отделения. Но то, что мы сейчас видим, именно перестают финансировать за оказание медицинской помощи именно пациентам с ковидом областные инфекционные больницы и передавать это на многопрофильные лечебные учреждения, это вообще стратегически неправильно, потому что здесь как раз мы видим и увидим в дальнейшем повторение вот этого вот микс внутрибольничной передачи от ковидных пациентов пациентам с другими нозологиями через медицинских сотрудников, потому что медиков уже у нас не так много, в стране осталось и так. Это правда, на жаль. И они действительно будут
будут передавать. И я бы еще хотел добавить, в чем все-таки каждый новый штамм, вот начиная там, ну, там уханский, британский или бразильский, сейчас у нас индийский дельта, или там уже говорят о дельта плюс, плюс, да, есть такой международный индекс заразности, он называется R0. Да, и если уханский штамм, изначально эксперты ВОЗ доказали, что он нес индекс 2-2,5, то есть один человек больной может заразить 2-2,5 человека, то на сегодняшний день уже один заразный человек может заразить 7-9 человек. И в этом есть как раз огромная проблема, потому что даже рекомендации ВОЗ изменены, что COVID-19 это то заболевание, которое основной эпидемиологический путь передачи не капельный является, а воздушный, через мелкодисперсный аэрозоль. И это как раз для нашей страны очень актуальным является, потому что у нас отсутствуют механические вентиляционные системы, которые могут значительно снизить концентрацию инфекционного аэрозоля. И поэтому все лечебные учреждения, ну не все, большинство лечебных учреждений в нашей стране представляют опасность. Так же, как и детские садики, і школи, общественный транспорт и другие социальные... Тою, у мене одне просте запитання. Оскільки ви перелічили ті штами вірусу, які нині існують, і кожен з них, зважаючи ось на ті індекси, про які ви сказали, коли фактично ми дійшли до того, що одна людина може заразити там не дві особи, а шість там і більше, наприклад, так? І цей вірус розвивається, він мутує. Зараз фактично єдине, що може убезпечити, це твоя власна відповідальність, але, ну, напевно, неминуче те, що ти заразишся, і вакцинація, якщо я правильно розумію, так? А якщо ось ці віруси розвиваються, якщо вони мутують, якщо там одна людина зможе заражати більше і більше людей, це замкнене коло в такому разі? Що потрібно робити? Тому що вірус на цьому не зупиняється. Він не зупиниться все одно, да, стосовно вакцинації. Навіть те, що заявляють, що відсоток там певних вакцин, він менш там дієвий, той більш дієвий. Не хочу зараз озвучувати, бо всі побіжуть вакцинуватися тільки цією вакциною, але не тією. Ну, так. І це просто паніка серед населення почнеться. Але все одно повинні розуміти, що з боку імунології будь-яка вакцина стосовно коронавірусної інфекції, вона все одно формує внутрішньоклітинний імунітет. І все одно вакцинована людина має хоч невелику, але частку вже внутрішньоклітинного імунітету. Це той імунітет, за який ми боремося. Це саме той добрий імунітет, який буде вже бороти вірус і не надавати йому можливість реплікуватися надалі в цій клітині. Тобто не цей, то, що там викликає цей цитокіновий шторм і так далі. Є два різних імунітети. Так от ми за внутрішньоклітинний. І вакцинація все одно цьому буде сприяти. І знов-таки є етапи процесу епідеміологічного. Все одно раніше чи пізно воно буде мати рефрактерний період і буде піковий. І от якраз ми зараз маємо трошки рефрактерний період, і в цей період дійсно рефрактерний було б... період, вибачте, це спад? Це... Трішки так, ми в затиші зараз. Okay. І якраз в це затище треба було привести в порядок все, що в нас є. Абсолютно. Знаєте, це як після бійки, всі швиденько готують знову зброю. Всі да. там, як... Ми думали, що так буде літом 2020 року, але ми цього не побачили. Уже прийшло літо 2021 року, і ми опять цього не бачимо. Я би хотів ще відмітити, що ну, в пользу, звісно ж, вакцина профілактики, що ми тут повинні говорити не тільки о тому, що на скільки процентів це може предотвратити заболівання. Но самое главное, что у всех зарегистрированных или рекомендованных вакцин для экстренного использования со стороны Всемирной организации здравоохранения, они значительно снижают риск течения среднего тяжелого ну, течения заболевания. И самое главное, там буквально 98-99% снижает риск летального исхода или смерти при COVID-19. Зрозуміло, мы продолжим обов'язково. Давайте трішки змінимо акцент, поговоримо про COVID-паспорти, те, що анонсували на початку програми. Зараз до нашого ефіру долучиться Ярослав Кучер, це заступник міністра охорони здоров'я України. Добрий вечір, вітаємо вас. Добрий вечір. Пане Ярославе, отже, дивіться, з липня в Європі запроваджують ковід-паспорти, у нас також це анонсували. Розкажіть, будь ласка, як це все буде відбуватися? Чи зможуть українці подорожувати до Європейського Союзу? Що міститимуть ось ці ковід-паспорти? На якому етапі вже ось це впровадження ковід-паспортів? Що там має бути? Яка інформація конкретно? Можете детальніше це прояснити нам, будь ласка? Да, вітаю вас. Насправді треба розуміти, що ми запроваджуємо ці паспорти в першу чергу не для подорожей. Ми йдемо далі, тому що для нас важливо розуміти, що якщо, як сказали шановні експерти в студії, що ми будемо заходити в одну з інших хвиль, то, можливо, ми будемо розглядати варіант спрощеного локдауну в тому випадку, що вакцинований персонал і вакциновані відвідувачі можуть
відвідувати ті заклади, які попередньо там закривалися. Ми для цього робимо ці цифрові паспорти. Працювати вони будуть в тому числі через додаток «Дія». Зараз люди, які отримали дві дози вакцини, вони можуть отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію, визнано Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І відповідно з моменту запуску вони в додатку «Дію» зможуть бачити свій сертифікат вакцинації, який буде діяти з ЄС. Станом на зараз ми обмінялися відповідними кодами для перевірки факту вакцинації. Ми не передаємо жодних персональних даних стосовно людини. Ми підтверджуємо виключно факт. Завтра буде велика нарада на 12-ту годину дня з представниками Європейського Союзу з цього приводу. Ми будемо там деякі технічні деталі узгоджувати. Тому ми по плану плануємо запускати, синхронізуватись повністю з більшістю європейських країн. Але крім того, Україна продовжує підписання, в тому числі, угод з Ізраїлем, Сполученими Штатами, з Таїландом. Тобто йде дуже багато роботи в цьому напрямку, оскільки не в один ЄС їздять наші громадяни. Скажіть, будь ласка, нам, пане Ярославе, скільки в день зможуть видавати таких паспортів? Це буде один центр, їх буде декілька, це буде в додатку «Дія» безпосередньо, в цифровій формі буде або там фізично. Як це конкретно відбуватиметься? В першу чергу це буде видаватися в цифровій формі через додаток «Дія». Тобто перший специфіка видачі цього паспорту на першому етапі буде відповідно проведено дві дози вакцинації. Угу. Ви сказали про те, що в першу чергу це його зможуть отримати люди, які зробили дві дози вакцин. Правильно я вас зрозумів? Саме так. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, українець захоче подорожувати до Європейського Союзу, в цьому ковід-паспорті що має бути вказано? Наприклад, ін'єкція була зроблена ось такою конкретною вакциною. Чи мають ось ці вакцини відповідати стандарту Європейського Союзу? Тому що там не всі підпадають туди, я правильно розумію? Там всі вакцини, які використовуються в Україні, є безпечними і будуть підпадати під ці документи. Тому я закликаю всіх громадян вакцинуватися тими вакцинами, які зараз в Україні. Вони безпечні і підходять, і в тому числі підійдуть для так званого сертифікату вакцинації. Питання в тому, що треба розуміти, що, звісно, наявність такого документу, вона суттєво спрощить перетин кордону, якщо ми говоримо про Європейський Союз. Але так само не варто виключати правила, коли які діють зараз, і в Європейському Союзі велика кількість громадян вакцинувалися, вони вперше. Так, добре, нестабільний зв'язок у нас, на жаль, але головний меседж ми почули, тому подякуємо вам дуже, пане Ярославе, що долучились до нашого ефіру. Ярослав Кучер був з нами, заступник міністра охорони здоров'я. Ще раз дякую, на жаль, нестабільний зв'язок. Кінець речення не почули, але головний посил абсолютно зрозумілий. Скажіть, будь ласка, шановні учасники ефіру, ось ці ковід-паспорти, те, про що сказав пан Ярослав, значить, в першу чергу, це для того, аби там відвідувати там заклади, громадські заклади і так далі, тому подібне. Чому лише от зараз до цього прийшли і в Європі, і у нас? От мені просто цікаво. Є от там в Ізраїлі така штука, як зелений паспорт. Я можу помилятися, але от я десь вичитав, що є така штука, як зелений паспорт. Там людям, які зробили ці дві дози вакцини, вже там дозволено відвідувати тренажерку, там, я не знаю, ТРЦ, там, їдальню або ще. Без паспорту ходи, куди хочеш. Тут куди, та навіть без маски куди хочеш, і там зрідка перевірять. Просто позіхають і все. Директор Всемирной организации здравоохранения виступив изначально з заявлением о том, що введение такого рода паспортов может вызвать определенную дискриминацию или стигматизацию по отношению к обществу или к тем странам, которые не могут на сегодняшний день физически себе позволить вакцинацию. Во-вторых, мы должны понимать, что действительно, скорее всего, я не знаю, кстати, я хотел у Ярослава Кучера спросить два вопроса, да, и понимаю, что это достаточно сложный процесс, разным странам это все привести к единому целому. Это только возможно сделать через такие организации ООНовские, как ВОЗ, например. Да? Ну и второй вопрос, конечно же, меня лично очень интересует. Вопрос, когда этот паспорт появится? Потому что обещали, что с 1 июля он уже точно заработает, да. Его тоже можно будет получить, потому что я вторую дозу получил в этой пятнице, да, и меня, к сожалению, никак вообще не проинформировать, где я вообще могу взять хоть какую-либо бумажку. Я первую дозу мне делал Covishield AstraZeneca, и вторую дозу я делал AstraZeneca итальянского производства. Угу. Ну, то есть это все идет от AstraZeneca, которые рекомендованы Всемирной организацией здравоохранения. Тобто не буде виникати так проблем, наприклад, коли фактично там першу дозу ви зробили Covishield, іншу дозу, другу ви зробили AstraZeneca, а в
там просто... стандартизації немає, наприклад, там ковішилки. Ні, зареєстрована сама назва препарату, а де було виробництво, це ж вони зроблені по одному стандарту, так? По одній ліцензії, тому там не можуть додаватися якісь дополнительні інгредієнти, вони ідентичні. Не можна, єдине, що я скажу, не можна. Зараз є така ситуація цікава, що перша доза була, наприклад, AstraZeneca, а друга доза, ну я не хочу чекати, можна я Pfizer-ом вколюся? Да. От розкажіть про це. Не можна цього робити категорично. Це абсолютно різні за своєю дією препарати. Це все одне, що, ну знаєте, давайте там міксувати як те, що не можна поєднати в раціоні, там, в лікуванні і так далі. Це ще тому можна нашкодити, якщо зробити? Це не те, що нашкодить, це просто може викликати бурхливу імунну реакцію, і ми будемо мати не те, що мутантів. Якщо в таку людину ще й зайде якийсь вірус, тобто, ну це просто клас. Для вірусу це ідеальна ситуація, коли він може там собі надбати таких нових властивостей, що тут вже не то, що дельта плюс, дельта, це буде просто корона напалм, скажімо так. Що стосується застосування вакцин, якщо була перша доза зроблена певним видом вакцини, то і друга доза, завершуюча, повинна бути виключно цією вакциною. Їх не можна не комбінувати ні в часі, ні в кількості, ні в просторі. Тобто очікуйте своєї черги. Так, може вийти певний час. Вам сказали, що через місяць, а сроки відтерміновуються. Нічого страшного. Але ви як зробили першу дозу, так і друга доза повинна бути саме та. Не інакше. Це може бути, пане Андрію, наприклад, коли фактично там зробили першу дозу, минув якийсь час, потім зробили другу дозу, минув якийсь час, є наявність антитіл, а вірус продовжує мутувати, потрібно робити ще одну дозу, а потім ще одну дозу. Так, третю і четверту дозу. Значить, любая вакцинація не є гарантом, що ти 100% не заболієш. Ну, ще раз повторю, що це однозначно знижує риски течення заболівання і знижує риски летального ісходу смерті. Це перше, особливо це касається групп риска. Ну и второе, я думаю, что нам все равно нужно приходить и осознать тот процесс, что вот, ну, как я лично привык уже вакцинироваться ежегодно от гриппа, да, я также готов вакцинироваться ежегодно и от COVID-19. Это має бути культура, це має бути вкорінено. Это должна быть вообще стратегия государственной, национальной политики. И здесь как раз нам нужно все-таки поменять, я считаю, достаточно жестко приоритеты государства, что эта кампания должна быть более агрессивной, наверное, и более показательной с точки зрения приверженности первых лиц государства. Принудительно нужно это делать? Не принудительно, я считаю, что все-таки она не должна быть принудительной. Мне очень понравился, нравится опыт Израиля, Великобритании, США, когда в Израиле, например, если ты хочешь выходить, то есть у тебя государство оплачивает, например, ну, образно. Есть преференция, два, да? Да, и эти плюшечки дают. В Штатах Центр по контролю заболеваний США сказал, что если ты имеешь две дозы или полную вакцинацию, или там одну вакцинацию, например, Джонсон и Джонсон, да, то, что есть в Штатах, да, то, пожалуйста, вы можете уже собираться в определенные группы, вы можете ходить без масок, только в тех коллективах, только те люди, которые имеют вакцинацию полную. Так, и держава відповідає за якість вакцини, по-перше, и за ускладнення, по-друге. Тобто, якщо є страховка від держави, якщо буде якісь побічні ефекти або щось, і буде доведено, що це було внаслідок вакцинування, такого, що затверджено і необхідно наразі, то тоді держава відшкодовує. У нас держава законодавством звільнила від відповідальності виробників і тих, хто тоді робить цю ін'єкцію. Так, і звісно ж, населення починає зустрого, а хто заплатить за мене, якщо я захворію? Ми продовжимо, друзі, продовжимо ось про ризики і перспективи того, зокрема, як виправити цю ситуацію за кілька хвилин після реклами. Залишайтесь. Друзі, добрий вечір усім, хто разом з нами. Програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Сьогодні говоримо про новий штам вірусу. Говоримо про, зокрема, динаміку інфікування в нашій країні. Говоримо про те, як мінімізувати ці ризики, прояви всплеску і зараження, і госпіталізації, і смертності в тому числі. І також про величезні загрози, які може принести цей новий штам вірусу. Зі мною Євгенія Менжуліна і Андрій Олександрін. Скажіть, будь ласка, хто зараз в групі ризику, які найнебезпечніші місця для зараження? Нічого не змінилося. І в групі ризику також лишаються пацієнти, які виснажені хронічними захворюваннями. Літні люди все одно в групі ризику за рахунок того, що вони вже мають такий багаж великий захворювань. Діти. В групі ризику люди, хто працюють в колективах. Тобто це і вчителі, і військові, і медики, хто має великі організовані колективи. І
люди, хто працює там, наприклад, подобово, та, тобто вони мають надбаний імунодефіцитний стан внаслідок їх важкої там праці. Люди, які знаходяться там на якихось дієтах, ну, тобто майже всі, хто мають нюанси з виснаженням власного організму. Як без ліків можна посилити власний імунітет? Ну, є така фраза у нас устоявшаяся, да, що не вакцинація єдине. Все-таки вакцинація – це один із інструментів системної програми інфекційної безпеки. І я би в першу чергу поміняв би риторику немножко Міністерства здравоохранения України і Кабміна в цілому, да, о том, що перша рекомендація для всього населення должна – це усилення вентиляції, хоча б за счет природної вентиляції, путем відкривання окон, чаще прогулюватися і проводити время на улице. Не ходить тільки в парках. Нам, обязательно нам вже парка. Казали про те, що парки – це небезпека. Це пугалки, які не мають ніякої доказательності. Я вважаю, то такі заявлення... І на водохреще купатися не можна, да? Да, і такі заявлення як раз було. Но все-таки, опять же, ми повинні розуміти, що якщо на улице даже йдуть якісь общественные мероприятия, і люди знаходяться в тесном контакті з друг з другом, це теж є дополнительні риски. Це ми повинні розуміти. Поэтому тут самая главная рекомендация – следить за проветриванием помещения, следить за тем, чтобы мы чаще были на улице, минимизировать свои походы в те места, где есть большое скопление людей. Ну и также, если вы не вакцинированы, если вы все-таки должны для того, чтобы оберечь окружающих, точно заходя в общественный транспорт, в общественные места, правильно носить маску и держать физическую дистанцию. Я вам дуже дякую за цей ефір, це дуже важливо. И я впевнений, що і для здоров'я, для життя наших глядачів також. Дякую вам, що сьогодні завітали. Євгенія Меджуліна, лікар-інфекціоніст, Андрій Олександрін, лікар-епідеміолог, глава громадської організації «Інфекційний контроль в Україні». Дякую вам дуже, дякую всім глядачам, які були разом з нами. А також в завершення скажу, що наша збірна України, продовжує свою боротьбу в чемпіонаті Європи з футболу Євро-2020. Дякуємо шведам сьогодні, друзі, ми продовжимо нашу боротьбу. Ось такою новиною лягайте спати. Всім доброго дня.